На дні протоки Ла-Манш виявили уламки легкомоторного літака, який перевозив футболіста Кардіффа Емілано Салу. Про це повідомив координатор приватної операції з пошуку повітряного судна. При цьому невідомо, чи вдалося знайти тіла Сали і пілота. Нагадаю, літак, у якому був футболіст, зник із радарів 22 січня під час польоту над Ла-Маншем. 24 січня влада Великої Британії припинила пошуки його уламків. А напередодні на пожертви шанувальників за операцію взялася приватна пошукова група.